Протягом тижня ліфт у одному з кропивницьких будинків не функціонує. Ліфтова компанія не має наміру його ремонтувати через борги ЖЕКу. Мешканці обурені, особливо літні люди, для яких підніматися сходами ще той квест. Постою трохи. Ну, тоді ще піду. Ну, як я на кожній площадці останавлююсь. Ну, хвилин 20, мабуть, 25. У будинку проживають люди з інвалідністю, пенсіонери та родини з малими дітьми. Набридло підійматися сходами навіть чотирилапим. Пані Анна, яка живе на 5-му поверсі, зізнається, їй пересуватися складно взагалі. А кілька сходів угору робить це неможливим. Втім, попри все, квартплату ЖЕО лише підвищує. Так, безпідставно вони підвищили нам квартплату. Не об'яснили ніде нічого, ніду. І зробили квартплату, що сама вища в Кіровограді наш дом. Навіть 8-й, 10-й і 6-й менша квартплата, як у нас. У нас почти 7 гривень квадратний метр. Щоб з'ясувати ситуацію, ми зателефонували до житлово-експлуатаційної контори. Відповідь отримали таку. Нам Гіркон до сих пор не приніс акт. Є така заявочка, розбираємося. Ми ж не виконуємо. Це в тариф не входить і мешканцями нам не платять мешканці. Кошти виділяє або міська рада, або мешканці окремо збирають кошти. Далі ми звернулися до ліфтової компанії Геркон у пошуках конкретної відповіді. Від інтерв'ю на камеру там відмовились. Коментар записали на телефон. Ваш ЖЕО заплатив нам за технічне обслуговування за березень місяць. З березня місяця оплати немає. То заборгованість є чи немає? Більше 600 тисяч, я вам скажу. Заборгованість ЖЕО за технічне обслуговування більше 600 тисяч. Тому зараз ремонти не проводяться. Якщо потрібні нові запчастини купляти, вам не закупляються, не ставляться. Отож, 600 тисяч гривень боргу висить, а спірне питання між ЖЕКом та Герконом залишається невирішеним. Жителі не цікавляться цими диспутами. Їх цікавить лише те, щоб установи нарешті почали працювати належним чином. Необхідно, щоб нам надали відповідь Геркон, на якій підставі вони не підключають нам ліфт. І потім, вже, якщо це дійсно так, як вони нам усно відповідають, що це заборгованість, то тоді спитати, чим займаються їхні юристи при наявності договору між ЖЕО і Гірконом, чим займаються їхні юристи, чому вони не звертаються до господарського суду із заявою, щоб стягнути ці кошти із ЖЕКа. І так само ЖЕК, чому не звертається до осіб, які заборгували і не звертаються до суду для того, щоб стягнути із мешканців будинку борги. Те, що ЖЕО не виконує свої обов'язки – факт, стверджують мешканці. Вони незадоволені їх роботою у багатьох аспектах. Я на 9-му поверсі живу. Рік, ти ще… Ця квартира, ти ще. 4 рази в цьому році красив потолок, стелю. Байдуже. ЖЕКу кажуть, приходьте пишіть заяву. Написав. Весь ЖЕК прийшов до мене додому. Знімали, ходили, любувалися. І нічого. Як тече, так і тече. Рік уже. Така робота з нашого ЖЕКу. За що ми платимо, я не знаю. Да. Понятно, що ЖЕК скаже, що долги по комунальним. По комунальним максимум тут було, коли то висіло кілька разів бумажки, максимум по цьому дому було 19 тисяч. Посчитати кожному, наприклад, по 19 от однакові дома, ну, грубо я так говорю, 60 тисяч 100 буде з усіх домів. Як, наприклад, ви 600 не платите. Да, платять, хтось не платить, долги, ну, що-то все одно платите. А я зрозумів так, Геркон, ну, я так не знаю, нюанси. Написано, що взагалі вони не платили 7 місяців. Куди вони дійсно Герконцей смотрел, що вони 7 місяців вам нічого не платять, ні каплі, скопився такий дул 600. Акт, про який говорять вже стосовно поточних заборгованостей та несправностей, Геркон зробить лише у кінці поточного місяця. Тож тутешні жителі будинку ходитимуть пішки ще казна скільки. Люди планують гуртуватись в ОСББ та подавати офіційний запит компаніям задля отримання детальної інформації.